Доброго дня! Вас турбує студент групи КНТ-229. Світла Картим. Я хочу презентувати свою презентацію до дипломної роботи на тему розробка ігрового застосунку у жанрі roguelike на платформі Unity. Метою цієї дипломної роботи було створити гру у жанрі roguelike із наступними можливостями. Можливість взаємодіяти через ігрового персонажа, декілька видів меню, супротивник із штучним інтелектом, взаємодія між сценами та випадкова генерація рівнів. Спочатку поговоримо про вибір жанру гри. Є величезна кількість жанрів, але найпопулярнішими можна назвати три. Роуклайк, який славився своєю випадковістю. Метроїдванія, який є поєднанням двох ігор. Метроїд та Кастельвенія. Та платформер, якому потрібно дійти з точки А у точку Б. Кожен із цих жанрів по-своєму унікальний, та час затрачений на створення гри теж буде різним. Найскладнішим при створенні можна назвати Метроїд. В цьому жанрі при створенні повинно бути великий і продуманий світ зі своєю логікою. Має бути велика кількість механік, які будуть відкриватися час від часу. Та найголовніше, у нього має бути свій унікальний арт-дизайн, який до цього не був у жодної гри. Найпростішим буде платформер, оскільки це лише гра із великою кількістю локацій, де потрібно дійти з точки А у точку Б. В цьому ж жанрі основою буде рух та стрибки, та єдине, що в ньому потрібно, це створити більш-менш гарне оточення. І десь посередині буде roguelike. У цьому жанрі теж можуть бути механіки, які відкриваються після проходження гри. Однак найголовніше у грі – це випадковість. Випадкове виботення спорядження і супротивників або сундуків та випадкова генерація рівнів. Ці елементи є у кожного представника жанру. Також, зазвичай, у цьому жанрі використовується піксельна графіка. Я вирішив вибрати жанр roguelike для розробки, оскільки складність його створення буде десь посередині. Також це можна назвати унікальним досвідом. Тепер поговоримо про мову програмування. Найпопулярнішими можна буде зразу визначити два – C-Sharp та C++. У кожної мови є свої особливості. Однак можна виділити декілька критеріїв, за якими можна визначити, яка мова програмування більше підходить для інді-розробників. Мова програмування C-Sharp є простішою у опануванні та використанні. Однак C++ перемагає у кросплатформеності та графічному інтерфейсі. Ця мова має більш гнучкі можливості для прямого маніпулювання графікою. Також продуктивність. Оскільки C++ має прямий доступ до пам'яті, він більш швидкий, ніж C-Sharp. Однак C-Sharp споживає менше ресурсів комп'ютера. Якщо говорити коротко, C-Sharp краще підходить у використанні для розробки інді-ігор, оскільки його легше опанувати. Графіка у таких іграх зазвичай 2D, тож для них і не потрібен потужний графічний інтерфейс. А C++ більше підходить для великобюджетних ігор, тому що такі ігри повинні бути з гарною графікою. Через вище перелічені особливості я вирішив вибрати мову програмування C-Sharp. Окрім мови програмування, також потрібно вибрати платформу. Найпопулярніші платформи зараз дві – Unity та Unreal Engine. Як можна побачити із таблиці, Unity більше підходить для інді-розробників, оскільки він легше усвоєння у всіх аспектах, ніж Unreal Engine. Однак не потрібно вважати Unreal Engine гіршим за Unity. Ця платформа із самого початку створювалася для того, щоб конкурувати із іншими платформами своєю графікою. Вона просто не підходить для розробки 2D-ігор, як Unity. А в цій таблиці можна побачити модулі, які я використовував при розробці гри. Про модулі можна сказати те, що вони можуть бути як встановлені у саму платформу, так і їх можна завантажити із пекедж-менеджеру або із сайтів, наприклад, Unity Asset Store. Модуль CineMachine, наприклад, був встановлений з пекедж-менеджеру. Він потрібен для встановлення камери для головного героя. Тепер поговоримо про концепцію гри. У грі є дві локації. Перша локація буде проміжною, і в ній буде з'являтися головний герой після завершення забігу. Друга локація буде ігровою. Вона буде містити супротивників та випадкову генерацію рівнів. Будуть декілька видів меню, також буде персонаж із можливістю руху, атаки та отримання пошкоджень супротивників. Та вороги, які також здатні атакувати та отримувати пошкодження. Також вони будуть переслідувати головного героя за скриптом. І також в кінці буде босс. Та можливість завершити гру в будь-який момент часу.
Тепер поговоримо про деякі важливі аспекти, які допоможуть зрозуміти, як створювалась гра. Спочатку поговоримо про сцени. Сцени містять об'єкти гри. Вони використовуються для створення меню та окремих рівнів. Кожну сцену можна назвати окремим ігровим рівнем. У грі будуть три сцени. Перша сцена відповідає за початкову локацію, за початкове меню, друга сцена буде першою локацією, та третя сцена другою локацією відповідно. Інтерфейс. Для створення інтерфейсу використовується об'єкт Canvas та Event System. Canvas додає прямокутну область у вікні сцени, в якій ми будемо розташовувати елементи інтерфейсу. Також в ньому будуть зберігатися об'єкти інтерфейсу. Event System потрібен для роботи інтерфейсу. Із елементів інтерфейсу у мене будуть кнопки та слайдери. Слайдер потрібен для налаштування гучності та музики в грі. Також за допомогою слайдера буде створений хазбар для головного героя та боса. На першому зображенні можна побачити початкове меню, а на другому зображенні можна побачити ієрархію головного меню. Музика та звуки. Для музики та звуків буде використовуватись компонент Audio Source. Для музики достатньо поставити галочку на Loop та Play on Awake. Якщо ми хочемо додати звуки до героя, то потрібно налаштувати це в скрипті. Також для того, щоб додати звуки до кнопок, потрібно додати компонент Event Trigger до них. Ігрова локація. Для фонового зображення нам потрібен лише компонент Sprite Renderer. Також потрібно, щоб в ньому, в цьому компоненті Order in Lore стояв 0. Для твердих поверхонь ми додаємо також Collider та змінюємо Order in Lore на 1. Також створимо шар Ground, який буде стояти в цих твердих поверхнях. Також будуть платформи. Для них додаємо компонент Platform Effector. Це дозволить стрибати з них зверху вниз, знизу вверх на цю платформу. Також створимо скрипт, який дозволить спускатися з цієї платформи при натисканні кнопки вниз. Також будуть двері із скриптом, які будуть вести у іншу локацію. Тепер поговоримо про випускову генерацію рівнів. Для цього спочатку створимо кімнату, додаємо до неї 5 міток та робимо префаб цієї кімнати, закинувши її у папку. Після цього створимо задовільну кількість кімнат з умовою, що мітка повинна стояти на виході із кімнати, та створимо два скрипти. Перший скрипт буде контейнером для кімнат. Другий скрипт буде розташовувати ці кімнати. На цьому зображенні можна побачити алгоритм роботи випадкової генерації рівнів. Спочатку створюється кімната, після чого йде перевірка, чи створилася вона на місці іншої кімнати. Якщо так, то новостворена кімната видаляється. Після цього йде перевірка, чи залишилися мітки для інших кімнат. Якщо так, то цикл повторюється. Якщо ні, то алгоритм завершує роботу. Тепер нам потрібно створити персонажа. Окрім спрайта та колайдера, у нього буде фізичне тіло – Rigid Body. Також для нього додаємо тег та шар – Player. Тег потрібен для взаємодії із ворогами, шар потрібен для взаємодії із платформами. Також потрібна мітка біля ніг та зона атаки. Мітка потрібна для перевірки, чи стоїть персонаж на землі. Якщо так, то він зможе стрибати. Зона для атаки, як зрозуміло із назви, потрібна для атаки супротивників. Тепер нам потрібно створити анімації. Вони створюються у декілька етапів. Спочатку створення самих анімацій, після налаштування переходів у аніматорі, із якої анімації буде переходити у яку. Далі ми створюємо параметри, які будуть індикаторами того, що потрібно запускати анімацію. Та налаштовуємо ці параметри у переходах. Наприклад, бігу встановити значення speed більше 0.01. Тепер поговоримо про ворогів. Налаштовуватись він буде схожим чином, як і персонаж. Однак рухатись на персонажа він буде лише тоді, коли персонаж увійде у зону видимості слайму. Окрім слайма буде бос. Для нього змінимо колір, розмір та масу. Також додаємо до нього хелспар. І також буде тригер, за допомогою якого бос буде з'являтися, коли персонаж увійде у кімнату боса. А на цьому зображенні можна побачити структуру взаємодії гри. У головному меню є три кнопки. Кнопка виходу із гри закриває гру, кнопка меню, з допомогою якої можна зайти в меню налаштувань. Також кнопка «Почати гру». Якщо натиснути на початок гри, то увімкнеться екран завантаження. Та
то увімкнеться екран завантаження. Та наступна сцена буде завантажуватись асинхронно. Коли завершиться це завантаження, буде перехід до іншої сцени. У другій сцені буде ігровий процес. Якщо під час нього натиснути на Escape, то відкриється меню паузи, з якого можна вийти в головне меню або зайти в меню налаштування. Також є кнопка «Продовжити». Якщо натиснути кнопку «Є» біля дверей, включиться екран завантаження у іншу сцену. У третій сцені вже буде ігровий процес із ворогами та випадкову генерацію рівнів. Також є меню паузи, з якого можна повернутися у попередню локацію. Якщо дійти до кінця гри, то при натисканні на «Є» відкриється меню перемоги, із якого можна перейти у першу або другу сцену. Та якщо померти, відкриється меню поразки, із якого також можна повернутися у першу або другу сцену. Також можна зайти в меню налаштувань. І останнє, що потрібно, це завершити створення гри. Для цього заходимо у Build Settings, вибираємо платформу, на яку буде створена гра, та натискаємо Build. Після завершення процесу гра буде повністю готова. Тепер її внутрішній код буде скритий. Далі можна закрити платформу та запустити гру. І висновки. У ході даної дипломної роботи була створена гра у жанрі roguelike на платформі Unity. Гра має наступні функції, та за посиланням на відео можна подивитися за її ігровий процесом. Це кінець презентації. До побачення.